Вельмишановний отче Ігорю, шановні отці, найдорожчі наші сестри, дорогі батьки та родина отця Ігоря, парафіяни, гості, сусіди, брати і сестри. Сьогодні ми зібралися в цьому красивому храмі, щоб бути свідками важливої для всіх нас події. Ксьонц Ігор, всім нам дуже добре знаний, служить першу святу месу. Тож огорнімо його молитвою та радістю в цей важливий для нього час. Та насамперед варто задуматись про саме священство, про те таїнство, міцю якого ксьонц Ігор звершує від сьогодні, від вчора, діла Божі. Люди завжди хотіли нав'язувати контакт з Богом, з вищою силою. Однак це завжди були прагнення людей, але не вищих сил. Люди блукали у незнанні того, до кого і як мають звертатися. Та все змінилося, коли Бог прийшов до Авраама, батька нашої віри. Господь увійшов в історію людей, навіть більше. Увійшов в історію людини, не маси без лиця, а конкретної людини. Потім був Мойсей, найбільший серед постатей Старого Завіту, людина, котра розмовляла з Богом. Людина, котра була його другом. Через Мойсея Бог спілкувався з вибраним народом. Саме тоді, коли євреї ходять по пустелі, Господь установлює священників для них. Робить це для того, щоб люди могли, власне, звертатись до Бога. І, що теж важливо, могли перепрошувати за свої гріхи. Від того часу маємо упорядковані обряди звертання до Бога. Але навіть і цього було замало. Жертви Старого Завіту не могли повністю перепросити Бога за гріхи світу. Тут відбувається переломний момент. Бог народжується з Діви Марії, стає одним з нас, дослівно одним з нас. Та не робить це просто так. У Бога всі дії мають свій сенс та ціль. Ісус Христос приходить, щоб нас визволити з неволі гріха. І робить це, складаючи себе в жертві на хресті, як на вівтарі. Та перед цим Господь на останній своїй вечері залишив нам самого себе і попросив, щоб апостоли чинили це на його спомин. Це була нова жертва нового завіту. Для цього Ісус потребував нових священників, котрі будуть складати в жертві не баранів та волів, а непорочного агнця, самого Ісуса. Тому Ісус вибрав апостолів і їхніх наступників, і наступників наступників, і так далі вибирає аж до сьогодні, чого свідками ми є. Та священство, яке отримується в таїнстві священичих свячень, не є власністю людини, як це було в Старому Завіті. Бо ж ніхто не народжується священником. Ним стається під впливом та проводом Святого Духа. Тут ми доходимо до іншої важливої теми, теми покликання. Колись, добре всім нам відомий, ксьонц Ярослав Бійник, коли я йшов до семінарії, це було давно,
сказав мені, що люди не зрозуміють двох речей. Чому ти йдеш в семінарію і чому можеш її залишити? І це справді так, бо важко описати, що відчуває хлопець, котрий відкриває в собі покликання. Це та найглибша таємниця, яка навіть коли про неї розказати, все рівно залишається таємницею Бога і покликаного. У кожного вона своя, у кожного прекрасна. Ісус вибирає, кого захоче. Та все ж таки завжди останнє «так» промовляє покликаний. І ми сьогодні дякуємо Господу Богу, що ви, отче Ігорю, колись не побоялись і сказали своє «так» Ісусу, що ви погодились бути священником і піти за Ісусом. Ми не раз з ксензом Ігорем сміялися, що якби він зразу після школи пішов до семінарії, то ми б разом служили святу месу. Знаєте, Бог кожного веде своїми шляхами. І тебе теж довів до того самого вівтаря в Микулинцях. Найулюбленіший вірш отця Ігоря починається словами. «Терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Сли твій дух, тож і терпи, терпи. Відтепер ви, отче, не самі. Відтепер ви поєднані з Ісусом Христом особливим чином, чином Його священства. Від учора у вас є могутня сила, могутня благодать бути ним для них. Це сила, перед якою згинається кожне коліно, навіть ангельське. Відтепер Боже терпіння – це ваше терпіння, але також ваше терпіння – це Боже терпіння. Бо Ісус не паразитує, як вірус, але підносить і удосконалює вашу душу, ваше вміння і таланти, ваші починання. Маю признатись, що я особисто трошки заздрю вам, дорогий ксьондзе, бо перед вами стільки прекрасних речей і зустрічей, які молодий ксьондз відкриває на початку священичого життя. Стільки ще не звіданого, а доброго. В цей час війни люди себе інколи запитують, чи Бог з нами? Чи може Він нас залишив? А чи дар нового священника не є знаком, що Бог нас не залишив, що Він з нами? Будь, отче Ігорю, провісником надії, Божої надії, яка може навіть в найгустішій темряві показати шлях, вказати напрямок та ціль. Колись ксьондза Андрія Пеканця, декому з нас знаного, спитались, як він відноситься до різних сучасних приватних об'явлень. Їх так зараз багато. І чи треба за ними йти? А він відповів, я кожного дня тримаю Ісуса на руках. Мені цього вистачить. Тож бажаю вам, дорогий наш отче Ігорю, завжди пам'ятати, що би не сталося, де би вас життя не занесло, ви триматимете Ісуса на руках. Нехай ця правда і ця дійсність завжди буде для вас джерелом усіх починань. Нехай допомагає ставати кращим і розвиватись, перемагати усі труднощі та негаразди, спокуси та падіння. Нехай дає вам силу та радість, бо від сьогодні ви, отче Ігорю, кожного дня будете тримати Ісуса на руках. Амінь.